У понеділок, 25 жовтня, відбулася презентація нового приміщення музею мистецтв у Славутичі на другому поверсі будинку культури «Енергія». У виставочному залі представлене напрацювання учасників Open Format Art Residence, зокрема роботи кураторки з фотографіки фестивалю OFAIR Елізавети Зігури, роботи Катерини Рай та Ігоря Дурнєва, виконання у техніці віртуальної реальності та інших українських митців. В будь-якому музеї, слідкуючи за трендами світової діджиталізації, намагалися створити цифрові копії того, що у них є. Ми йдемо відразу від цифрових арт-об'єктів, від культурного продукту з самого початку, створеного за допомогою цифрових технологій. Але ми не відмовляємося від традицій, бо без традицій нема пам'яті, а без пам'яті нема минулого. Якщо ми не пам'ятаємо наше минуле, як ми можемо будувати наше майбутнє кожного разу з нуля, це дуже, як то кажуть, розточительно. Ми накопичили великий культурний досвід, велику художню традицію українську, суто українську. І тому, рефлексуючи на тему нашої культурної спадщини, до нас цього року завітали арт-резиденти трьох підпроєктів. У нас медіа-артисти працювали з графікою міста, втілювали це в рухливі картини. Одним з проміжних результатів була відеопроєкція на фасаді кіноконцертного комплексу і сесія віджеїв у великому глядацькому залі на 450 місць. Це вперше медіа-мистецтво експонувалося як велике кіно. І ми це зробили. Цей сеанс відбувся. Зараз будуть передані Славутичу результати і медіа-арту окремими файлами, як, до речі, і світлини фотографів, і фотографіків, також у цифровому вигляді. Тут же відбулася офіційна передача до фонду музею Славутича. Перші збірки наших цифрових об'єктів. Це фотографіка зібрана, це все авторські роботи, які захищені авторським правом, але передаються музею мистецтв Славутича на довічне зберігання і експонування. Це фрагменти медіа-арту, які також передаються для музеїфікації. І нарешті VR-об'єкти – це ті самі монументальні об'єкти, які інтегровані в простір Славутича, які можна побачити за допомогою 3D-окулярів. І зараз тут знаходиться також куратор під проєкту «Тривимірне мистецтво віртуальної реальності» Катерина Рай, будь ласка, облички, зі своїм колегою Ігор, який вже налаштований. Визначте, будь ласка, перших трьох людей, гостей або жителів Славутича, які перші це побачити. І ми вперше відкриваємо нашу галерею, музей мистецтв, галерею мистецтв. Вона ще в нас досить свіжа, сира, пахне фарбою. Звісно, він іще в процесі. Я сподіваюся, що він буде ще кращий. Я сподіваюся, що тут будуть не тільки чудові роботи наших митців, які ви зараз можете побачити і візуально, і зараз віртуально. І я сподіваюся, що тут буде просто такий такий майданчик додатковий, який розширить наш і молодіжний простір, який присутній в нашій споруді. Це і розширить функції і сіті-квадрати, які працює влітку теж для славутичан. Розширить наші функції нашого Славутицького музею, тому що саме ця галерея, цей музей мистецтв, він буде співіснувати з нашим краєзнавчим музеєм міста Славутича. І я знаю, що у нас десь там вже в заначках, Віктор Анатолійович не сказав, там лежать вже картини, чудові роботи, я секрети видаю, мабуть, які будуть представлені, експонуватися на наступній експозиції, яка буде здійснюватися протягом жовтня, протягом листопада цього року. Я думаю, що славутичанам буде цікаво відчути тут атмосферу не тільки живої фарби, не відчути атмосферу, дух авторських робіт митців, які з усієї України приїздили в Славутич, в нашу арт-резиденцію. І я сподіваюся, що тут будуть відбуватися різні цікаві творчі проекти, що тут будуть виступати митці
які будуть представляти і сучасну, і класичну програму, музичні, пісенні, різнопланові, що це буде іще один такий чудовий арт-об'єкт в нашому місті, який дозволить нам розширити якісь нові наші функції, наші можливості і залучить до нас більше туристів, більше наших людей, які живуть в нашій країні, які будуть приїздити до Славутича для того, щоб нас радувати своїми витворами мистецтва. Три перші щасливчики ознайомились з творами та культурними об'єктами, створеними у рамках підпроєктів «Тривимірне мистецтво у віртуальної реальності», та поділились своїми враженнями. Я бачила центральну площу з фрагментом не створеного об'єкта. Ну, він тяжело для нашої площі. Нужно что-то более интересное придумать и там соорудить. Видела радугу, которая вот в конце нашей улицы, центральной, когда въезжаешь, великолепный объект. Нам этой краски не хватает. У нас город солнца, у нас город радости, у нас город добра. Вот это, наверное, великолепний об'єкт. Я тільки за це голосую. Це просто неймовірно, як я люблю. Я люблю, коли вперше щось відбувається в нашому місті. І що я побачила, що, звичайно, скульптори, вони неймовірні. Вони додали такі фарб нашому місту, да? А з одного боку дивишся веселки, да? Дивишся додаткові якісь, як вони наш ось ДК енергії, як вони його добудували, там дуже красиво. І біло, світло, красиво, дуже так сучасно, звичайно, там дуже багато, мабуть, концепцій було закладено, тому що там я побачила дві колони в вигляді двох дівчат, двох хлопців, да? Мабуть, щось там дуже таке про любов. От. І тут повертаєшся, а там, напроти стадіона, неймовірна якась така, знаєш, труба, не труба, а якась дуже-дуже така важка конструкція, да. І вона така сіра, така негарна. Мені аж моторошно і страшно. Я запитала у пані Каті, говорю, що це таке, ну чому так? Говорю, да, а це для того, щоб, да, ось таке, да, щоб для контрасту. Про графік роботи галереї буде повідомлено додатково.